Сьогодні на дворі тепло. Ми їдемо кататися на сноубордах. Так, це все наше барахло. 2 роки не їздили. Так, повертаємо на Норс, на Кіскоті і далі на Колд Лейк. А продовжуємо наш рух на північ. Приїжджаємо по ямах на Лі Парк. Або як кажуть в нас в народі, Yellow Bridge. Golden Gate. Їдемо і ніяк не доїдемо. 25 км. Годину 45 і 185 км по тому ми приїхали в Кіносу. Ми зарентували Лукіанові лижі. Іра вже взута. І я взутий. От ми всі такі щасливі. Зараз будемо їхати. Let's have some fun. Так, останній раз тут ми були 3 роки, здається, так, і погода нині дуже хороша, -4, вітру нема, гарно сонячно. За той час, коли ми тут не були, поміняли цей підйомник, Green. Якийсь він там кращіший. Оця рампа, це, походу, таке як смуга перешкод. Це, мабуть, якісь літні розваги. Ну, ми йдемо на Банні Хілл, тому що ми не їздили. 2 роки не їздили. Ми на Банні Хілл, щоб згадати, як тут треба рухатися, як з'їжджати. Лукян знову став на лижі зі сноуборду. Для нього теж це все нове. Так, ми 2 рази з'їхали на Банні Хіллі, відчули в собі сили на великому підйомнику, будемо з більшої гірки їхати. А, там в долині озеро Колд Лейк, наш перший спуск. Диво, менш-більш, впаду з телефоном, може ні. Так, це ми на підйомнику піднімаємося вже 2-й раз. Так, перший раз ми з'їхали, не попадали, окрім спеціалістів. Отамо Іра, отамо. О. А тут Лук'ян. Так, ми з'їхали вже сіли на підйомник. Думали чекати нашу маму, але не чекаємо. Вгадайте, де наша мама? От зараз, є от наша мама. Go, мама, go, мама. Go, team, мама. Мам! Так, маємо героя, герой дня. Хочу їхати на Black Diamond, на Кіносу Рейдж Сноурзор. Каже, що воно не дуже стрімко. А я подивився і трошки... Кажуть, штанці наклав, та й не хочу туди їхати. От, а там гарний краєвид, озеро. Далеко. Піца, поїхала. На сноуборді я піцу і не зможу з'їхати. Цього разу ми виїхали по синьому черлифті. З'їдемо в цю сторону. Знову гарний вид на озеро. Їдемо гріти ноги. Ну а зараз то, що обов'язково треба. Прийшли в шале, мусимо перекусити. Ми як стандартно замовимо путін. Такий чудовий вечір. Сонечко сідає. Люди повно катаються. Ми прийшли в кафе на перекус. Треба йти їсти свій путін, поки він гарячий. Путін, ням-ням. Путін,
говно. Путін, ням-ням. Ще такий бургер у нас є. Кава. Поки ми їли, пили, на дворі вже потемніло. Включили штучне освітлення. Після їди їхати вже немає сили. Ноги ватні. Я думаю, що це буде наш один останній ран. Або два. Все, ми покаталися, тепер нам дорога додому.